У шаховому клубі Вертикаль відбулась весняна. Першість сміли з шашок серед юнаків та дівчат. Змагання пройшли за підтримки управління освіти, молоді та спорту. Метою змагань стала підготовка до чемпіонату області з шашок, який пройде в кінці травня в нашому місті. Бажаючи взяти участь, виявилось вдосталь. На особливу увагу заслужили маленькі шахісти з обмеженими фізичними можливостями. Діти з превеликим завзяттям та задоволенням взялись за московий штурм. Головним суддею був керівник шахового клубу Вертикаль Анатолій Карчевський. Чи місця у групах посіли? Владік Бедзай із дитячого садочку номер 23 Аніта Бедзай учениця гімназії імені сенатора. Артем Хлівний та Давид Тітченко учні школи номер 3 колегіуму.